Вітаю, в ефірі Акценти тижня. Традиційно наприкінці лютого в Україні згадують події Євромайдану та Героїв Небесної Сотні. Для мене виявилось показовим, що учасники Революції Гідності в масі своїй проводили різноманітні меморіальні заходи якось поодинці без конкретики, без спільних рішень, без спільних виступів. Низка з українських політиків намагалася здійснити. Певні політичні заходи під час цих е, днів скорботи та пам'яті. І це, чесно кажучи, викликає подив, оскільки е, власне події Революції Гідності і були спрямовані на те, щоб Україна суттєво змінилася зсередини і почала змінюватися, рухатись далі. Тим більше, що десятки тисяч звичайних киян. та... Інших громадян нашої держави приїхали до Києва для того, щоб віддати шану загиблим героям Небесної Сотні. В свою чергу, і Росія продемонструвала, як вона готова святкувати ці дні, зокрема, випустивши на політичну арену Віктора Януковича, який закликав виконати досягнені 21 лютого 2014 року угоди та дотримуватись мінських домовленостей. Колишній президент багато говорить про необхідність проведення референдуму на Донбасі, проте зовсім не згадує про анексований Росією Крим. І це, власне, добре показує, під чию дудку і на чиє лібрето він виступає. Також події на сьогоднішній момент продовжують розвиватися, і Росія продовжує залишатися вірогідним агресором для України. Про те, що Широкомасштабної агресії Росії не можна виключати, сказав Петро Порошенко під час оперативного збору Збройних сил України, на якій зібралися офіцери та генерали, представники не лише Збройних сил, а й інших силових відомств. Переконаний, що президент дійсно вважає серйозною загрозу з боку Російської Федерації, власне, тому він не описав сучасну політичну ситуацію, наголосив на необхідності. Якомога сильніше збільшувати обороноздатність нашої держави і готуватися до відсічі агресорів. Дуже відомим цього тижня став раніше маловідомий депутат Артеменко, який представляє радикальну партію, і про його так званий мирний план написала газета New York Times про те, що він. Побувавши за океаном ще під час інаугурації Трампа, передав свої так звані мирні пропозиції, які, зокрема, передбачають і проведення референдуму про оренду Криму і відмову від мінських домовленостей передав помічникам Дональда Трампа. Проте залишається незрозумілим, хто санкціонував народному депутату ці дії і чому він вирішив, що він вправі здійснювати подібні миротворчі процеси. Якщо згадати, що подібні мирні ініціативи вони з'являються не вперше. Це може засвідчити лише про те, що Росія добре усвідомлює що їй набагато більш перспективно не робити ставку на пряме військове вторгнення, а намагатися зруйнувати Україну зсередини, зруйнувати так, щоб власне і довіра українських громадян до своєї держави, до своїх керівників максимально наблизилась до нуля. Дякую за увагу. До нових акцентів.